Монолог Мао-Мао. Цікаві факти від Мао-Мао. Як приготувати імбирну апельсинову цукерку? Висушіть на сонці шматочки кореню імбира та цедру апельсина і розтовчіть у ступці. Розбавте водою та доведіть до кипіння. Потім додайте цукор, прокип'ятіть, а коли вода випарується, зменшіть вогонь. Вилийте в іншу ємність і охолодіть. І в цій частині зазвичай з'являється той ледар. Очікувано, що він буде зайнятий цілий день перед прийомом у саду. Дерев'яні таблички змушують вогонь міняти колір. Що ж це за план такий? Що я бачу, ви моноложите? О, травниця? Схоже, ви перейняли мою звичку. Звісно, що ні. Я не моноложив. Я розмовляв з Гаошуном. І куди ж він подівся? Та точно. Ти в мені сумніваєшся? Настирлива. Від кого, а від вас я цього чути не хочу. До речі, щодо прийому в саду. Подбай, будь ласка, про себе. Добре. Далі. Прийом у саду. Схоже, з'явиться багато нових захопливих персонажів. Чекаю, не дочекаюся. Краще також поставити охорону на кухню, де подають їжу. То він і справді моноложить.